Так зване Міністерство оборони Російської Федерації вперше показали нову мультикаліберну реактивну систему залпового вогню під назвою «Відродження». Знімки цієї бойової машини були оприлюднені російськими пропагандистськими засобами масової інформації. Під час відвідування міністра оборони так званої Російської Федерації Сергія Шойгу на потужностях російського оборонного підприємства «Сплав», що знаходиться у Тулі, була продемонстрована ця нова ракетна система. Головною особливістю «Відродження» є принцип пакетного заряджання, що передбачає використання готових пускових контейнерів з ракетами. Ця концепція дає можливість використовувати на одній платформі різні типи боєприпасів. На представлених знімках видно контейнери двох типів – один на 25 ракет калібру 180 мм та інший на 8 ракет калібру 220 мм. Генеральний директор Держкорпорації «Ростех» Сергій Чемазов зазначив, що «Відродження» є розвитком російської системи дистанційного мінування «Земля-ДЛЕ». Він також повідомив, що нова платформа об'єднає реактивні системи залпового вогню в одну. Планується, що «Возрождення» зможе вести вогонь різними типами ракет і боєприпасів, включаючи інженерні снаряди. Через ці системи планується підтримувати вогневу могутність військ. Про серійне виробництво цих машин заявляли раніше, проте не ясно, чи було представлене на фото серійне виробництво або прототип. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.